Південна візитна картка Дніпра – місце, що зустрічає гостей червоно-білими будівлями і широким видом на тунельну балку з її пишною природою. У 1973 році вздовж Запорізького шосе заклали першу цеглину житлового масиву Тополя. І з того моменту розпочалась забудова найбільшого району міста. Цікаво знати, що у будівництві брали участь безпосередньо майбутні мешканці домів. Саме за допомогою споруджень люди і отримували тут квартири. На роботі відпрацюю, потім прибігаю сюди на стройку, кирпичі подавали, розгружали. В общем, раствор подавали специалистам. И вот построили дома, очень были рады, получили квартиры. В квартирах сразу было и тепло, и лифты работали хорошо, мы радовались. Видно, даже Днепр, выйдем на лоджии и радовались. Однак питання ремонту у цих будинках стоїть дуже гостро. Повноцінного полагодження мешканці взагалі не пригадують. Кажуть, що побудували 38 років тому, те і мають до сьогодні. А працювали тоді дуже завзято. Ми, коли почали будувати наш дім, були тільки 9-этажки. Тут було все пусто. Мій муж починав з самого першого дня, коли виділили цю площадь, як вони нанімали екскаваторщиків, щоб вирити цей котлован. І одразу думали дім поставити на сваях. Але коли слідували, виявилося, що під нашими домами плавун. І вирішили робити на подушці. Вот, когда заселились, конечно, мы были очень счастливы. Квартиры были прекрасные, паркетные полы, сантехника. Ну, все было по чешскому проекту, очень хорошие были квартиры. Было очень тепло в квартирах. Дружные мы все были. Вот за время стройки все сдружились, потому что все строили для себя, и каждый старался работать как можно лучше. Будівництво відбувалось дуже стрімко, однак перші мешканці вже невдовзі відчули деякі недоліки, а саме брак об'єктів соціально-побутового призначення. На той час вкрай не вистачало дитячих садків, шкіл та магазинів. І все через нерівномірність забудови. Втім, на сьогодні, за словами місцевих, інфраструктура на житловому масиві досить сприятлива. Будуються нові магазини, поштові відділення та дитячі майданчики. У майбутньому тут планують провести реконструкцію зеленої зони, а саме привести до ладу алею, що відокремлює проїжджу частину від багатоповерхівок. Говорячи про цей район, варто згадати бентежні події кінця 90-х, що сколихнули усе місто. 6 червня 97-го року на житловому масиві Тополя відбувся гігантський сув. Того ранку під землю пішов 9-поверховий будинок. Від нього на поверхні залишились лише телевізійні антени, що знаходились на даху. Офіційні джерела стверджують про відсутність жертв. Однак, за словами свідків, того дня люди загинули. Ґрунт рухався до вечора і за цей час зруйнував 2 дитячих садочки, школу та ще декілька об'єктів. А все це жахіття відбувалось через те, що багатоповерхівки будували в районах плавунів на м'якому лісовому ґрунті. Після цієї трагічної події утворився гігантський котлован, який знищив помітну частину житлового масиву. На відновлення території знадобилось кілька років. Відтоді проблема з сувів стала найгострішою у Дніпрі, адже й дотепер мешканці скаржаться на рухи ґрунту. Біля деяких домів можна неозброєним оком побачити ями та тріщини, що утворились через цю проблему. Чи знали ви, що у 79-му році на території тунельної балки відбулася закладка міського зоопарку? Це був грандіозний проєкт на 110 гектарів землі. Однак будівництво зупинилось і реалізувати цю ідею так і не вдалося. Чому саме – невідомо. З тих пір тунельна балка так і залишилась природною зоною та місцем, до якого на вихідних дніпряни виїжджають на пікнік. Ну і щодо історичних цікавинок. Впізнали цю занедбану будівлю? Раніше це місце було південним кордоном Дніпра, і тут здіймалась водонапірна вежа. Пізніше її перебудували у ресторан, а зараз ця конструкція поодиноко стоїть посеред міста, нагадуючи старовинний замок.
Ось такий він – житловий масив Тополя. Великий та історичний, непередбачуваний і спокійний водночас. Його мешканці бажають району розвитку та покращення. Ми хотіли, щоб город нам більше уділяв увагу. Ведь все-таки ми жителі міста, і ми всю життя проработали тут. Прожили і працювали для міста, і все робили для міста. А город нас зараз забуває. Раніше було по-другому. Тетяна Остролуцька, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».